Попереднім слідством встановлено, що поліцейський разом із двома своїми спільниками вимагав від фігуранта кримінального провадження про зберігання наркотичних речовин гроші за те, щоб вирішити питання, щоб це провадження не закінчилося для громадянина великими прикрощами, скажімо так. Співробітники Служби безпеки України затримали одного поліцейського на гарячому, безпосередньо під час отримання всієї суми коштів. В якості такої перчинки-родзинки можу сказати, що посадовець намагався чинити опір, ну, але так у нього особливо нічого не вийшло. На сьогоднішній день очікується оголошення йому про підозри, а також тривають першочергові заходи для вивчення можливих інших співробітників поліції, задіяних у цій схемі, а також в інших, спрямованих на отримання неправомірної вигоди.